Ces trains avaient transporté 6 millions d'Ukrainiens qui fuyaient la guerre. Cette nuit de décembre 2023, à quelques jours de Noël, elles sont quelques milliers de femmes, accompagnées d'enfants, à revenir vers Kiev pour embrasser un mari, un frère, un père. Des centaines de kilomètres de tristesse et d'exil pour des centaines de jours de solitude et d'angoisse. Alors, sur la place Maïdan, près du mémorial aux soldats disparus, l'amour se mêle aux larmes. Ми бачились майже 2 роки. Він не бачив ні дитину, ні мене. Я дуже неймовірно рада, що я побачила свого чоловіка. Ніхто не знає, як боляче було. Ми за 4000 кілометрів живемо один від одного. Слава Україні, слава нації та пиздець Російській Федерації. Да. Нехай живе наша нація. Дякую величезне моєму чоловіку, нашим воїнам, нашим людям, Все. усім. À 2 jours de train et de voiture de Kiev, dans la région de Donetsk, à moins de 5 km du front, une baraque sert de refuge à une escouade de la 47e division. Un havre de paix après les rotations de 2 jours dans l'enfer des tranchées de la ligne 0. Идет окоп. В окопе есть блиндаж, там, где скрываемся от взрывов, от прилетов, от мин и от всего прочего. И садишься и сидишь там в блиндаже, ждешь команду на огонь. Ну, конечно же, наблюдаешь за территорией, за всем наблюдаешь, потому что могут гранатами закидать, если прохлопаешь. То есть один на посту стоит, остальные отдыхают, и меняемся по очереди. Страх есть во всех, не боится только психически больной человек. А есть, конечно, присутствует и страх, и адреналин, все присутствует. 2 soldats par rotation. Ils étaient 4 au début des combats, peu de volontaires pour remplacer les morts. Ну, взагалі, є сім'я, яка там залишилася, а тут вже своя сім'я лишилася. Вже деколи жінка каже, я там кажу, мої хлопці, мушу їхати. Тут зібрався і їду там цей. І вони розуміють, що тут вже теж, та, якби, в тебе сім'я появилася, яка там побратими, ну, з якими ти, я, наприклад, своєю жінкою менше прожив, чим з побратимами. Я до війни тільки рік, як з жінкою своєю зустрічався, а з побратимами я вже майже 2 роки. Ну, хотілося, щоб більше того розуміли, хто там залишився, які не хочуть йти воювати, бо війна – це страшно, всім страшно. Нам страшно, але... Да ладно, тебе там страшно. Не надо тут маленьких обманывать. Pour Yuri et Roma, c'est l'heure de la relève. Direction la tranchée. На позицію треба їхати з цим, з позитивом. Au-dessus des capitales, des idées fatales. А ви що там? Un voyage vers l'enfer. Alors Bacho, le chauffeur, préfère en rire. Sa façon de conjurer la peur. Pour ceux qui n'ont pu éviter la mort, le mur du monastère Saint-Michel au centre de Kiev attend leurs photos. Des centaines de visages, le portrait des héros, des icônes de papier que l'on vient honorer et pleurer. Це, виходить, фотографії ці вже 3 місяці. На сонці вона вигоріла, поміняли на фотографію, щоб вона була ярка. І скоро год, через 9 днів буде год, як він погиб. І я заказав церкві службу, панихиду. Да.
Александр зовут. Воевал он в 101-й бригаде Генерального штаба Украины. Ну, так получилось, что погиб под Бахмутом. Он курил. Вот по нашим обычаям, я ему сигарету оставлю все-таки. Он курил, пускай будет сигарета. Sous les ors et les volutes d'encens, la messe est dite pour le repos du soldat Alexandre. Longtemps inféodée, l'Église orthodoxe ukrainienne s'est détachée de la férule du patriarcat de Moscou et a rejoint le combat. Pourtant, à Moscou comme à Kiev, l'orthodoxie était de mise, pays frère, Église sœur. La tradition était respectée, les cloches des églises des deux pays sonnaient le 6 janvier et les familles se réunissaient pour célébrer la Noël. Mais cela, c'était hier, avant la guerre. En accord avec le Conseil des évêques et le vote des députés, Noël sera désormais célébré le 25 décembre, comme en Europe. Des églises aux tranchées de la ligne de front, plus personne ne veut partager une fête avec l'envahisseur russe. La guerre des Noëls est déclarée. La haine de l'envahisseur russe a balayé même les plus anciennes traditions communes. Irina Topinko, institutrice et femme de soldats, a déjà déclaré sa guerre des Noëls. Ми вже другий рік поспіль, не чекаючи закону, святкуємо Різдво 25 грудня. В принципі, мені завжди було незрозуміло, чого ми святкуємо його не тоді, коли вся Європа. 25 грудня святкують усі, а ми чомусь 7 січня. Але я відкидаю все російське. І я кажу про те, що я не хочу мати з ними нічого спільного. Ні Різдва, ні Дня перемоги над фашизмом, як вони говорять. Я не хочу з ними мати спільної історії. Я не хочу з ними мати нічого спільного. Тому що, коли вони нам говорили, що вони наші брати, брат не робить такого брату. Він не приходить в його хату, він не вбиває, не гвалтує його дружину, дітей. Він не стріляє, не в'яже руки. Він не робить такої біди, як вони нам зробили. Le sapin de la ville posé sur la place Sainte-Sophie affirme que Noël sera bien célébré le 25 décembre. Un pied de nez, un doigt d'honneur à la Russie de Poutine. Les murs de Kiev racontent la femme ukrainienne, celle belle des magazines, celle gardienne du foyer et des traditions, et celle que la guerre a violée, enfermée ou chassée. La guerre est aussi une histoire de femmes. Elles sont plus de 60 000 à avoir rejoint l'armée ukrainienne. De la soignante à la tireuse d'élite, elles sont de toutes les unités, de tous les combats. Mères, épouses, soldates ou engagées dans des organisations de volontaires pour soutenir l'effort de guerre. І от наша організація, ми створили жіночу форму, ми зробили лікала жіночої військової форми, відшиваємо її і безкоштовно відправляємо на передову. Також це броніки. У жінок є груди. Ну, в мене ні, але у деяких є. Є пишні груди. І їм має бути зручно в тому, в чому вони працюють, розумієте? Фронт не може існувати без підтримки тилу. Тому що величезна кількість дівчат, яка отримує забезпечення, вона його отримує завдяки тому, що ми тут працюємо, але ж ми працюємо завдяки тому, що є люди, які отримують кошти і нам їх донатять. І ми за ці кошти, так, за ці мільйони гривень, ми можемо закуповувати, шити, пакувати і відправляти на фронт. Де б ми брали ці гроші, якби тут в тилу не функціонували ресторани і бізнес, розумієте? Воно все дуже пов'язано. Тому фронт і тил – це одне ціле. Я би це навіть не розділяла. Le Soum, le grand magasin de la capitale, s'est habillé de lumière et les grooms ont mis leurs plus belles livrées. Mais sur Kretchatik, les Champs-Élysées de Kiev, la foule est clairsemée. Vite, un dernier baiser, le couvre-feu est toujours de rigueur. 36 місяців це
La loi martiale interdit en principe les manifestations en Ukraine. Mais personne n'ose en faire la remarque aux femmes. Elles sont dans la rue pour exiger le retour de leurs hommes qui se battent sans relâche et sans repos depuis près de 2 ans pour repousser l'invasion russe. Toutes souhaitent la victoire, toutes soutiennent l'Ukraine, mais toutes veulent revoir leurs hommes. У мене чоловік піхотинець на нулю. Останній рік – це вже рік без ротації. Це 100 метрів позиції ворога. Це неможливо просто. Тому ми тут і будемо виходити стільки, скільки потрібно. Irina porte la plaque de soldat de son mari, comme un amour qu'elle voudrait préserver, sauver. Цей жетон, я ношу його другий рік не знімаючи. Я знімаю його тільки тоді, коли він приїжджає додому. І я не зніму цей жетон на Різдво, бо мій чоловік не буде вдома. Вимагаємо 18 місяців демобілізації. Un deuxième Noël pour ces femmes sans leurs époux. Il fait froid dans leur cœur comme il fait froid sur la ville. Au pied de sapins gelés, les vieilles mères attendent leur fils. Dans leur chambre, les jeunes filles espèrent leur papa. Et les photos des jours heureux se fanent sur les murs aux côtés de pathétiques médailles. Мой муж рад, потому что для него важна наша безопасность. Он рад, потому что он понимает важность его работы в том числе, да, что он защищает нас. И он рад тому, что его семья все-таки собирается вместе. Pour ce jour de Noël, même privés d'artistes, enfuis vers les chapiteaux tranquilles et riches de l'Europe, ou avec courage partis rejoindre le front, le cirque de Kiev doit mener son plus grand spectacle, sa plus belle bataille, faire sourire les enfants. Ну, я ж не можу як мама, да, покинути все, тому що в мене в душі переживання. У дітей життя продовжується. Їм потрібно передавати ті традиції, які нам передали наші батьки. Antonina a invité Sonia, sa voisine. Leurs 2 maris, amis dans la vie, se sont enrôlés ensemble. Sa sœur, Natalia, est aussi de la fête, organisée pour leur fille. L'icône familiale est honorée et la prière dite. Отче наш, що є на небесах. Même si l'on ne croit plus, la guerre invite à se recueillir et à espérer. La tradition des 12 plats maigres est respectée et la fameuse koutia de blé bouilli, de miel, de raisin, de noix et de graines de pavot est à sa place. On peut honorer dignement la naissance du Christ par un toast. Ну що, Христос народився? Христос народився? Христос народився? Давайте. Після першої зірки, так кажуть? Тільки раз А де ти пиво, Соня? Une veillée de Noël amputée de ces hommes. Une blessure profonde que les femmes cachent avec dignité. Давайте пом'янемо всіх наших рідних, наших батьків, близьких і тих хлопців, які загинули, захищаючи нас. І не зможе вже більше сидіти за столами і радувати своїх рідних. Давайте за них. Sur le front de Donetsk, le grondement des bombes couvre le dernier jour de l'année. Le cuistot de l'escouade, Denis, fermier et père de 4 enfants, peine à cacher sa tristesse et sa fatigue. Рождество не був я вдома, Новий год теж не буду вдома. Тяжко, хочеться побачити їх,
обняти, ну, нема можливості. А сьогодні хмарно так. Вітер, ну, не холодно, але. Ой, все, не питайте, бо я зробу плакати. Тяжко. Ну, вже, не починай. Чуєш, що кажу? Ну ти дивись. Тож все добре. Я хочу, щоб ти вдома був. Ну буду. Кінчиться війна, да й приїду. Все буде добре. Так, а ну улибайся, не плач. Не так. Вчора був гарно. Бо я вчора з бусолью займався. Плакала, бо задали питання, що їй не вистачає, то їй не вистачає того, що мене немає вдома, дуже скучаю. І це її так зацепило. Тільки там чоловікам не можна плакати. Ми так переносимо в собі все. Вже просто хочеться додому, хочеться, типа, до батьків, до дівчини. Ну, типа, надоїло вже просто. Так, чекаю демобілізації, тому що вже морально просто втомлений. Морально просто втомлений. Фізично ще не так втомлений, а морально вже дуже втомлений. Уже хочеться, щоб поміняли, тому що вже за 2 роки вже набридло просто це все. Уже все. І ось. À Kiev, Noël se vit sous les bombes. Islander, Kinjal, Calibre, missiles en tout genre et drones kamikazes. Tout ce qui vole et tue est envoyé vers le ciel d'Ukraine. La plus importante vague depuis près de 2 années de conflit. Du 20 décembre au 3 janvier, ils sont des centaines à viser la capitale. Noël a un goût de cendre et de sang. 32 civils sont tués pour le seul 29 décembre à Kiev. Un décompte macabre au cœur des fêtes. Au cimetière, au-dessus des fumées des incendies, on visite les morts. Une certitude s'impose, cette guerre est un massacre. Les chiffres sont un secret militaire bien gardé. Peut-être 100 000 soldats et 30 000 civils ukrainiens tués. Viens combattre les orques dans la 3e brigade, peut-on lire sur les affiches, qui appellent à la mobilisation. L'orque, un personnage effrayant au service du Seigneur des Ténèbres. L'orque, le nom donné aux Russes par les soldats ukrainiens. Chaque semaine, Irina quitte son village pour manifester à Kiev. Son mari combat les orques russes depuis déjà 22 mois. Il mérite d'être relevé ou remplacé. Мій чоловік знає, і він вдячний за це. Він говорить спасибо за це. Тому що іншого у них немає, в наших чоловіків, наших мужей, немає більше на кого сподіватись, надіятися, крім як на нас. Візьми. За повернення додому тата, всіх наших хлопців, з Різдвом Христовим і перемоги нашій Україні. Друге наше Різдво без нашого чоловіка, без тата – це насправді дуже боляче, тому що це розірвані родинні стосунки. Ми не поряд, ми не разом, це родинне свято. Українська жінка за ці 2 роки
постаріла, мабуть, на 10 років. Українська жінка за ці 2 роки стала мужньою, навчилася виносити на собі проблеми. Ті, які раніше за нас вирішували наші чоловіки. Мати гірко плаче у цьому році. Une triste sainte nuit. Ma mère pleure de toute son âme. En cette année, dans toute l'Ukraine, il y a des pleurs à chaque pas. Le chant des partisans contre l'occupant. Une vieille complainte de Noël qui couvre les rires des rares enfants au parc d'attractions de Kiev, le VDNH. Il y a seulement 2 ans, les familles s'y bousculaient dans la joie des fêtes. Ce 31 décembre, l'aumônier de la 47e brigade est venu pour une messe improvisée. Yaroslav, le sergent, aimerait que Dieu existe et chasse enfin les orques, loin des tranchées. Sinon, il reste le vin consacré à partager avec ses frères d'armes. Palettes de bois, œufs de saumon, saucisses et viandes de la ferme familiale et les conserves envoyées par maman. L'âme et l'odeur de la maison, du village, tout est sur la table de cette nuit du Nouvel An. Ну що, за старий рік, хай все недобре, хай залишається в старому році, в новому хай закінчиться війна, і щоб у нас все було добре, і додому повернутися живими всім. І зібратися за таким столом з сім'ями. Будьмо. Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Знову. Це, я не знаю навіть, як навіть людьми їх не назвеш. Скоти, орки. Да, це самі настоящі орки. В Новий рік все одно обстрілюють людей, мирні люди гинуть. Знову. Une photo, un drapeau, un triste ex-voto planté dans la neige. Misha, orphelin d'un papa mort au combat à quelques jours de Noël, ne le sait pas. Mais les mots trêve et paix ont été effacés des Bibles du Kremlin. Une génération décimée, des familles brisées, des couples séparés, un bien lourd tribut. Le président Zelensky vient de l'annoncer, 500 000 nouveaux soldats devraient être enrôlés. Et s'il le faut, le Père Noël aura lui aussi son uniforme. La victoire l'exige. Зараз у нас війна, але ж посміхатись теж іноді потрібно. Це наші діти. Їм треба трошки вилазити із підвалів і також посміхатись. І на згадку фоткатись з Дідом Морозом, і Санта-Клаусом, і Святим Миколаєм. Я йду як солдат. Я зніму цей костюм і піду солдатом. Я пройшов комісію. Я сподіваюся, 24 січня я буду годний і піду на фронт. Це в мене така надія. Ils ont dit non à Poutine et à la Russie. Alors le ciel a craché du fer et du feu. Mais pour la première fois, ce Noël n'appartient qu'aux Ukrainiens.